20 січня надзвичайний повноважний посол Естонської Республіки в Україні Сулєв Каніке зустрічався з губернатором Донецької області Олександром Кіхтенко. Посол Естонії і глава Донеччини обговорили потреби регіону в рамках можливої гуманітарної технічної допомоги, військово-політичну ситуацію в області та перспективи співробітництва у сфері культури та освіти. Касались тут. По-перше, звісно, ми всі розуміємо, особливо партійські народи і Польща, народ Польщі, ситуацію тут не тільки з умом, але й серцем. Эмоционально тоже переживаем. Сегодня точно неделя с трагедией в Арнавахе. Понимаете, мои соболезнования. Я тоже в Киеве в воскресенье. Марша мира участвовали. Олександр Кіхтенко поінформував Сулєв Каніке про ситуацію в регіоні, зазначивши, що українська сторона зацікавлена в якнайшвидшому встановленні миру у Донецькій області. В Донецькій області зв'язано, в першу чергу, звісно, з проведенням антитеррористической операции, а если говорить прямо с серьезным вмешательством в дела Украины, нашего ближайшего соседа России. Если бы не было вмешательства со стороны России, то эта операция, она уже давно была бы завершена. Вот. К сожалению, сегодня каждый день гибнут люди, получают ранения и не только военные, а и мирные жители. Разрушается инфраструктура. Более 8 тысяч объектов различного рода сегодня повреждены на территории Украины. Практически на восстановление сегодня разрушенной инфраструктуры по предварительным только экспертным оценкам необходимо более 16 миллиардов гривен. Під час зустрічі обговорювали й конкретні питання співпраці. Зокрема, Донецька облдержадміністрація виступила з ініціативою про налагодження співпраці між Донбаським державним педагогічним університетом та Таллінським університетом, а також Донбаською державною машинобудівною академією та Таллінським технічним університетом. Говорили про організацію відпочинку дітей з Донецької області в Естонії і навпаки – естонських дітей у Святогірську. І сьогодні я прибув сюди, по-перше, тому що были действительно конкретные причины. Эстонские люди делали пожертвования и подарили рояль музыкальной школе в Славянской академии прекрасных наук. И это во время войны тоже что-нибудь тоже надо заниматься с искусством. У свою чергу дипломат запевнив у підтримці України з боку Естонії і всього європейського співтовариства.